Ой, це було позорисько. Я не хочу навіть це згадувати насправді. Ви що, дураки? Я не скажу це. Квартири мого друга. З дівчиною, якою зустрічався рік, вона мені на 14 лютого подарувала такий подарунок. На стадіоні? О, не було. Я не хочу навіть це згадувати насправді. Чесно, це було так хірово, якщо ти мене бачиш, то ти просто знай це. В Криму в готелі, не в номері. Не в номері. А в на криші в... Коротше, ничка. Хоспіс. Ничка. Ні-ні-ні, на криші в нички. Не було. Швидко. І неякісно. Це було не Вовка, це було у Львові. В Миколаєві. На ліжку? Ну, дивіться, він точно був, ага. Бо в мене є донька. Він класний, у мене було перше моє кохання. Давно? Ну, так, да, 18 років. Нормально. Дуже давно. Окей. Ну, це віщо ти мене звала, дуже давно. Закохався, дівчина мене збабила, ми зустрічалися 5 років. Прекрасно, 21 рік. Ви що, гуртожиток? Ой, я не хочу відповідати на це питання. Не було. Це було у подруги вдома. У подруги вдома, у неї родичі поїхали. Це було в дитячому таборі. Я займався сексом в дитячому таборі з дівчинкою, яка була старша мене на 3 роки. Ви були вважатим, правильно? Я був вважатим. Це було в Україні, це було нормально, і це все, що я пам'ятаю. Ужасний. Чого? Ну, ви то перший. Хірово. Зараз краще. В общагі було неплохо. Не хочу о ньому говорити. Там погано було? Все плохо. Це було вдома? Ну, в Лагосі. Берінг High School. Це було... Так і собі. О, це з любимим мужем. На природі. Вдома? У кого? У себе. Це було у хлопця вдома, це був повний крінж. Це було день народження подруги, якої там не було. Був на дивані радянському, в радянській квартирі. Не зрозуміло, я навіть не зрозуміла, що куди. Це було в полі. Це була конференція в Бухаресті, в Румунії, і це був готель у мене в номері. Вдома. Це щось грандіозне було? Ні, нічого такого. Вінниця. Рік не пам'ятаю, але це було у квартирі у дівчини. Він був поганий. Не було. Не за гроші. Це було класно. Будиночок зняли для мене, і все було прямо як в фільмі, да? Його не було. Студентські общаги. Був чудовий, був занадто романтичний, він був нудний, тому нема що розказувати. В кроваті, дома. В Черкасах, у мене, ну так, да. 6-й гуртожиток КНУ імені Тараса Шевченка, географічний факультет. В кіно. Звичайний, в звичайному ліжку все. Вражаючий. Гуртожиток, ліжко. Та нормально, думав, що буде гірше насправді. В дитячому таборі ніхто не знає про це, але воно було. Ну тобі сподобалось? Ні. Краще це не згадувати. Блін, ну я був малий, у мене був дуже поганий зір, я майже нічого не бачив, сліпіло сонце, було жорстко, да. Це був перший досвід. Це було десь, мені було 18, і ну, перший секс, як перший секс, нічого особливого. Я розкажу. Вдома у хлопця зі школи, коли я така, цей день настав, і він такий, коньяк, я така, коньяк.